Формування всіх сил територіальної оборони та добровольчих формувань буде відбуватися виключно за наказом і під керівництвом Збройних сил України. На одній з комісій міської ради більш детально обговорили цю процедуру і визначили уповноваженого представника від керівництва міста. Добровольче формування утворюється ініціативною групою у присутності командира військової частини, сил територіальної оборони, Збройних сил, а також уповноваженого представника від органів місцевого самоврядування. По умовчанню ним є міський голова. Але сьогодні було надано мені доручення підготувати проєкт рішення про надання повноважень таких лицям, щоб він не представляв Смілянську міську раду на таких зборах. Ніяких хаотичних рухів у формуванні добровольчих загонів не має бути, зазначив секретар міськради, адже все потрібно робити згідно діючого законодавства. Закон про національний супротив, він, в принципі, передбачає, що зараз не буде там махновських армій різних, розумієте? Все одно йде під централізований керівництво. Це третій рівень. Це просто різні рівні. Це третій рівень, він може за ініціативою, скажімо, і просто населення бути створений, але за директивою там міністра оборони, і так далі. По всій ієрархії, то есть, в принципі, де контроль. Заключаються контракти, військовий комісаріат займається обліком реєстрації, поки що там набираються резервісти, скажімо, коли виникає необхідність і проходять такі пасажі. Тоді йде їх реєстрація, заключаються договори, не проходять ці там комісії необхідні, медичні, психологічні там комісії, фахові і таке інше. Заключається контракт, але це все одно йде підпорядкування чітко у всій вертикалі. Постанова говорить, що діяльність проводиться під безпосереднім керівництвом і контролем командира військової частини сил тероборони Збройних сил. Задача виконується дійсно в розрізі загальних постановлених. І контракт укладається чотирьох примірників. Один дається добровольцю, один керівнику добровольчого формування, один військомат і один командиру військової частини. Добровольче формування повністю підконтрольне територіальної області. Це формування місцеві війни. Місцеві. А скажіть, у нас взагалі в планах як? Це буде одне місцеве формування, чи два, декілька, три? Якась стратегія є? Значить, дивіться, для того, як взагалі, у нас буде уповноважений представник від міської ради. Оця ініціативна група за участю командира військової частини сил територіальної оборони Збройних сил, за участю уповноваженого проводять збори і ведеться протокол. І в оцій постанові вказано, що має бути рішення, ухвалене командуванням сил тероборони Збройних сил України щодо утворення добровольчого формування в Смілянській тергромаді. Тобто це рішення зазначається в цьому протоколі. Тобто станом на день проведення цих зборів. Наша роль, значить, уповноважений представник там підписує теж протокол з ініціативною групою, так само командир. Після того, на цих зборах обирається керівник добровольчого формування, потім цього керівника має погодити Смілянська міська рада, потім цей керівник проходить спецперевірку. Тобто, я прошу вибачення, тобто ми маємо якийсь фінальний впливовий голос, так? Тобто, якщо ми погоджуємо. Ми вирішуємо, що фінансування. Не фінальний, а може керівників. Скажімо так, ми маємо голос, який може заблокувати там якийсь. Я просто чомусь спрашиваю. Ми можемо не погодити керівника. До кандидатур, що зможуть очолювати добровольчі формування, також буде відповідальний підхід та спецперевірки. Що це буде не одна кандидатура, це може кандидатури може бути дві, може бути три. Тому що вони зараз будуть переходити перевірку, для того, щоб це вони всі будуть. Поки йде перевірка, ми подали кандидатуру Іванова, а він не проходить. Слідчий йде за ним Петро, який теж буде проходити цю спецперевірку. Тому така, в принципі, тут зажато в рамки, що все воно повинно підпорядковуватися військовим. Наразі, констатували керівники міста, злагодженості між окремими спілками атовців, які прагнуть навколо себе об'єднувати потенційних учасників добровольчих формувань, дуже мало. Тож добре, що все координується ЗСУ. У нас є спілки воїнів-учасників АТО. Значить, ми не маємо якусь потужну спілку, ми маємо багато спілок. Всі вони збираються в міській раді. В них є протилежні погляди,
вони між собою не завжди можуть знайти якісь там спільне рішення. От. І в мене виникає питання, коли будуть формуватися такі добровольчі батальйони чи формування, у нас не виникне питання, що їх буде багато, по 10-15 чоловік, вони всі будуть тут за нашим столом, вони будуть всі казати, що їм ну, потрібно мати ну, якесь джерело надходжень, да? Тобто їх же треба буде фінансувати. Тобто їх буде багато. Тобто, може, ми одразу заложимо, що в нас ну, повинно бути, може бути, одне формування, велике там якесь там, але ну, єдине. Я розумію, воно нібито добровільне, але ініціатива створення таких підрозділів йде від головнокомандування Збройних сил і від їхнього рішення. Коли Збройні сили вважають необхідність створення добровольчих батальйонів, виноситься відповідне рішення, тобто воно є основою, воно оприлюднюється на місцевому рівні. І вже Збройні сили визначають, це буде ну, в залежності від населення. Один, два чи три. Це не ми тут не приймемо рішення. Всі, хто до 50 років, вони в добровольчі не підуть, тому що в випадку якогось військового стану це люди, які призовуться за, ну, як, за контрактом, які там. Теробороні на 3 роки. А всі, хто вище 50, от вони теоретично можуть складатися добровольчі загони. 50 і вище років. Ті, хто пройдуть комісію, там медичну там. Психологічного, там, професійного і таке інше. Тому ініціатором все одно люди можуть хотіти, але поки немає рішення з директиви, поки немає директиви до цієї, нічого не буде створено. Тобто вона є основою, вона визначає, скільки їх загонів, допустимо, для нашої громади. Один, два чи три. От воно вже буде вирішено, ми це не змінимо. Наприклад, там, завтра афганці чи хтось ще, там, наприклад, створюють таку групу, проявляють ініціативу. Так, вже створили. Так, і що далі відбувається? Ну, поки немає директиви, ми нічого не робимо. Ні, допустимо, буде директива. На сьогоднішній момент, дивіться, те, що ми збирали, цілий вечір говорили, значить, тут були представники Служби безпеки, поліції і військовий комісаріат. На сьогоднішній момент всі, хто підлягає під призив, як резервісти, вони будуть призиватися в звичайному порядку. А всі інші, як резервісти, можуть зараз, спеціально, тобто 4 дні назад виділена людина, яка приймає заяву. Єдине, що вони не оформляють зараз контракти і не проходять комісії, просто формується як резерв. Да, от, всі бажаючі можуть стати в резерв. І в випадку, коли з'являється по лінії Міноборони вже відповідна директива, тоді ці люди якраз будуть запропоновані до створення такого добровольчого батальйону. Да, вони вже провели роботу, от якраз ініціатива була з них. Тобто самі хлопці провели цю роботу, вони вибрали собі командирів там, от вони вже визначилися. Ну, пропонують. Да, пропонують. Так, пропозиція є, але офіційно його легалізувати не можна, тому що немає от такої директиви. Поки ще прямих завдань формувати добровольчі загони немає. Та смілянські чоловіки вирішили показати свою готовність в них служити, зазначають посадовці. Тож вже планують і яке фінансування цим формуванням зможуть забезпечити із міського бюджету. У нас зараз якраз наш відділ вивчає ситуацію, працює над цим. Ми повинні розробити свою програму і передбачити. Так, да, якась сума повинна бути. Тобто нас повинні бути. Щось буде не потрібно, ми повинні будемо профінансувати місце знаходження і може там якусь там... Приміщення, комунальні послуги. Це буде не 100% наше фінансування, певно. Якщо виникає необхідність, понятно, це буде державне забезпечення в основній масі, тому що, кількість визначається від того, скільки у нас об'єктів на території громади знаходиться. Да? Важливих, військових, там, які підлягають охороні, які задачі треба виконувати цьому загону. Оце йде розрахунок уже по лінії Міноборони, понятно, вони визначають цю потребу, забезпечують якесь певне матеріально-технічне забезпечення, однозначно воно буде. Ви думаєте, що на місцеві формування будуть? Повинні, да, ми вже будемо дофінансовувати якісь, можливо, там потреби такі місцевого значення. Багато учасників АТО, які готові в будь-який час стати на захист нашого міста, нашої держави. Я впевнений, і значна кількість містян, які мають фізичні задатки до цього теж впевнені, я впевнений, що теж готові будуть стати на захист нашого міста. Тому приємно, що все-таки захід по єднанню, який запропонував президент, він показав, що ми єдині, ми разом, і в випадку виникнення небезпеки, я впевнений, що ми і станемо пліч-о-пліч, і будемо захищати нашу державу і наше місто.